У Чернігові по вулиці Доценка біля школи номер 12 з самого ранку ведуться інтенсивні ремонтні роботи. Тут за кошти міського бюджету облаштовують нові тротуарні доріжки. Стартували роботи кілька днів тому. Нині ж деякі ділянки підрядники вже почали засипати щебнем. Там десь довжина умовно 700 метрів, може 670, з двох сторін робляться тротуари. Ширина тротуара плюс велодоріжки десь 1.3 метри, це там десь 1004 квадратних метрів. Вартість буде відома після того, як виконаються роботи. Ну, там, умовно кажучи, десь там плюс-мінус там 5 мільйонів. Благоустрій є пріоритетом стратегії розвитку Чернігова, каже головний комунальник міста Ярослав Куц. Тож роботи з капітального ремонту і облаштування тротуарів триватимуть у цьому році по всьому місту. 1 травня від Рокосовського до Білого. Є в планах тротуар князя Чорного, Магістратська, Реміснича. Є в планах тротуар по Перемозі від Мстиславської до Стрижня, до моста. Ще декілька там невеличких тротуарів по місту. Усі роботи на ділянці по вулиці Доценка планують завершити за 3 тижні. Далі будуть облаштовувати прибудинкову територію по вулиці Пухова.